І знову вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. ЦВК достроково припинила повноваження складу окружної виборчої комісії із виборів президента України територіального виборчого округу номер 163. Причиною стало те, що ця окружна виборча комісія порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничних виборчих комісіях і встановила переваги під час призначення їх голів, заступників та секретарів дільничних виборчих комісій для окремих кандидатів на пост президента України. Про це повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. Суха трава зайнялася у селі Городниця Гусятинського району і в селі Хмелева Заліщицького району. У Тернополі горіло сміття на вулиці Липова. Під час пожеж ніхто не травмувався. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Вісім марок, на яких зображені портрети жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та в українській галицькій армії на початку ХХ століття, репрезентують сьогодні о 13-й годині в арт-галереї «Бункер Муз». Комплект марок із портретами жінок випустила «Укрпошта». Про біографії жінок розповість історик Сергій Ткачов. Портрети цих жінок намалювала тернопільська художниця Марія Юрчак. В українських січових стрільцях відомо 34 жінки, які були в жіночій соті. В українській галицькій армії служила перша жінка-офіцер взагалі у світі. Це Олена Степанівок, наприклад, Ярема або Олена Кузь, яка була жінкою-кавалеристкою взагалі. Тобто, уявляєте, на коні скакала така і шаблею рубала ворогів, і про неї просто є багато легенд, і збереглися її нащадки-спадкоємці. Так, Оля Підвисоцька, яка народилася в Чорткові. Василина Ощепко, Павлина Михайлишин, Софія Галечко, яка гуцулами командувала в Карпатах. Це справжні марки, випущені Укрпоштою з номіналом, які можна відсилати і по Україні, і по всьому світу. Саме в цьому і мета – рознести якомога більшу кількість людей інформацію про цих жінок. Це уже другий комплект марок, який спільно створили тернопільська художниця Марія Юрчак і матеріали, для яких готував історик із Тернополя Сергій Ткачов. 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображені 6 українських військових учасників бою на горі Лисоня, презентували 12 листопада 2018 року у Тернополі. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі у селах Куряни і Писарівка з 10 до 16.30, у Борщівському районі в Озерянах з 9 до 17. У Гусятинському в селах Оленівка, Перемийлів, Постолівка з 9 до 17. У Збараському у Вишнівці, Залужі, Максимівці, Збаражі з 9 до 17 та у селі Дзвеняче з 10 до 17 години. У Зборівському районі в селах Оліїв, Тростянець, Серединці з 10 до 17. У Козівському районі у селі Вівся та на хуторі Веснівка з 10 до 17. У Кременецькому районі у селах Кокурів, Старий Почаїв, Будки з 10 до 16 години. У Лановецькому районі в Ланівцях з 9 до 17. У Монастириському районі у селі Красіїв з 9 до 17, у Підволочиському у селах Скорики, Галущенці, Новосілка, Новосело з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі у Голгочі і Волиці з 9 до 17, в Тернополі на вулицях Весела, Квітова з 9 до 13, у Тернопільському районі в селах Костянтинівці і Почапинці до 24 години. У Чортківському районі в селі Біла і в Чорткові з 8 до 16.45, у Шумському районі в селах Новостав, Бірки, Соснівка, на хуторі Михайлівка з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.
Сьогодні на біатлонній базі Тисовець на Львівщині стартує другий етап чемпіонату України з біатлону серед юніорів. Триватиме він до 18 березня, повідомила суддя змагань Світлана Крикончук. За її словами, вчора тернополяни на юнацькому чемпіонаті здобули 3 золотих нагороди у змішаній та одиночній естафетах у двох вікових групах. Ці змагання на базі Тисовець тривали з 8 до 12 березня. Участь у чемпіонаті серед юнаків взяли близько 100 спортсменів 2001 року народження і молодші. Тернопільської, Львівської, Чернігівської, Харківської, Сумської, Київської областей та з Києва, повідомила суддя змагань Світлана Крикончук. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 17. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 9 малюків, 3 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. І в обласному перинатальному центрі матері дитини, що у центрі міста народилося 8 дітей, 2 хлопчики і 6 дівчаток, розповіла чергова акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого продовження дня і побачимось з вами о 13:30.